Шольца критикують через заяву, що військові Франції і Британії в Україні націлюють ракети. Твердження канцлера Німеччини Олафа Шольца про нібито присутність в Україні французьких і британських представників, які допомагають із наведенням далекобійних ракет, викликало критику з британського боку. Про це в публікації йдеться від Політіко. На початку тижня, нагадаю, Шольц укотре заявив, що виступає проти надання Україні далекобійних ракет «Таурус», назвавши серед причин, зокрема, те, що їхнє наведення може передбачати присутність німецьких військ на українській території. Додав він, цитую, «Це дуже далекобійна зброя, і те, що роблять британці і французи з погляду контролю над цілями і підтримкою контролю над цілями, не може бути зроблено в Німеччині». Слова канцлера ФРМ, які деякі коментатори витлумачили як нібито визнання присутності британських і французьких військових в Україні, вже спростували в Міноборони Британії. Там наголосили, що саме використання далекобійних ракет є справою виключно Збройних сил України, Сил оборони України. Різкіше висловилася і голова комітету у закордонних справах Британської палати громад Алісія Кернс, яка назвала слова Шольца неправильними, безвідповідальними і ляпасом союзникам. Ми надали Storm Shadow, ми всі повинні надати те, що можемо. Шольц повинен передати «Таурус» і припинити стримувати безпеку Європи, наголосила вона, і Париж поставився до коментарів німецького канцлера спокійніше, але теж не втрималися від його критики. І депутат партії «Відродження» президента Еммануеля Макрона Бенджамін Хадад заявив, що слова Шольца створили таку дипломатичну кризу між Берліном і Лондоном. Тим часом у Німеччині спрогнозували сценарій війни із країною-агресором Росією. Уряд Німеччини підготував план можливого нападу Росії на країну, який складатиметься з 4 етапів. Про це пише видання Більд з посиланням на 13-сторінковий документ «Аналіз ризиків для цивільної оборони». Очікується, що на першому етапі Росія запустить кампанію дезінформації у ЗМІ та соцмережах, щоб добитися розколу серед населення, дестабілізації суспільства та підриву довіри до вільної демократії. Цей процес супроводжуватиметься кібератаками на електростанції, греблі та інші важливі об'єкти. Через секретність операції окремі дії буде важко однозначно приписати Росії, йдеться у документі. На другому етапі Росія сконцентрує війська біля кордонів НАТО, а країни Альянсу у відповідь посилять прикордонний контингент. Число кібератак і диверсій зросте, щоб затримати пересування армії НАТО. Також Росія спробує вивести з ладу космічні супутники. Не виключені атаки на атомні реактори, хімічні підприємства та гідротехнічні споруди у Німеччині. У ході третього етапу Росія почне завдавати точкових ударів із застосуванням конвенційної та неконвенційної зброї. Удари будуть за цілями на території Федеративної Республіки Німеччини, наголошується в даному документі. Одночасно за цим буде знищено велику кількість космічних супутників. На 4-му етапі російські війська прорвуться нібито до кордонів Німеччини. Бойові дії вестимуться на території країни, у повітрі та морському просторі. Крім того, війна перекинеться на космос, у якому вперше відбуватиметься конфлікт глобального масштабу. Якщо Росія атакує Німеччину, це стане фундаментальною зміною безпекової ситуації для всієї Європи, підкреслюється в документі. На думку авторів доповіді, описаний план нападу є правдоподібним сценарієм. До цього Міністерство оборони Німеччини в одній із секретних доповідей припустило, що Росія може напасти на східний фланг НАТО влітку 25-го року. Перед цим, як припускає Бундесвер, Москва оголосить чергову хвилю мобілізації та прикличе до армії ще 200 тисяч осіб. Потім Росія організує спочатку приховану, а потім і відкриту атаку на Захід, після чого можливе пряме зіткнення сил Північно-Атлантичного альянсу з російською армією. Раніше в НАТО попереджали, що світ не є зрозумілим і країнам альянсу слід підготуватися на випадок війни з Росією в найближчі 20 років. Потрібно мати систему, яка дозволяє мобілізувати багато людей, якщо справа дійде до війни. Незалежно від того, відбудеться вона чи ні, говорив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Президент США Джо Байден припускав, що Росія нападе на союзників НАТО, якщо здобуде перемогу в Україні. І президент Росії, диктатор Володимир Путін, називав подібні припущення нісенітницею повною. За його словами, Москва не має ніяких резонів, жодного інтересу, ні геополітичного інтересу, ні економічного, ні політичного, ні військового вступати в конфлікт з країнами НАТО. Я ж нагадаю, що матеріал німецького таблоїда
Більд про те, що НАТО готується до війни з Росією, ґрунтується на документі, який є навчальним сценарієм. Про це заявив директор Центру передового досвіду НАТО зі стратегічних комунікацій Яні Старц. Старц зазначив, що Більд має у своєму розпорядженні навчальний сценарій, який завжди є вигаданою ситуацією. І, як зазначив директор Центру передового досвіду НАТО зі стратегічних комунікацій, сценарій спрямований на те, щоб перевірити військові можливості в тій чи іншій області. Зокрема, у Бундесвері не коментують резонансне повідомлення німецького таблоїда Більд щодо підготовки НАТО до війни з Росією. Але підтверджують, що сприймають російську загрозу серйозно. Про це сказав на брифінгу представник прес-служби Міноборони ФРН Мітко Мюллер.